Питання будівництва на Толстого 10 знову на слуху. Адже досі не вирішена доля багатоповерхівки, що має з'явитись поблизу краєзнавчого музею. Так, нещодавно в міському будинку культури зібрались представники громадськості та експерти, аби обговорити це питання. Хоча нині не усі вважають, що такі слухання доречні. Мені здається, що ці слухання, хоча це мало бути набагато глибше і набагато серйозніше. Чому? Тому що, найперше, зараз йде судовий процес, верніше, судові дослідження. Справа впровадження, відповідно, її обговорювати, зрештою, немає чого. Свого часу першими забили на сполох працівники краєзнавчого музею, які не в захваті від сусідства. Музею з 12-поверховим житловим будинком, а також бояться, що будівельні роботи можуть зашкодити будівлі музею. Разом з тим, директор музею Олександр Булига каже, ця місцина – серце міста, і вона має залишитись історичною. Поруч у нас бібліотека, поруч у нас зараз буде проведена музифікація замку князів Любомирських і палацу, який там існував. Поруч є Лебединка, там люди відпочивають, розумієте? І психологічно, навіть якщо там сучасна будова буде височити над музеєм, це також буде некомфортно, повірте. Зрештою, більшість тих, хто зібрались у залі, бажали проводити збори у форматі громадських слухань. Проте представники забудовника наполягали, аби це все ж таки були експертні слухання. Є архітектурне рішення, це думку мають висловити архітектори. Якщо є питання візуального сприйняття з точки зору художньої, цю думку мають висловлювати художні спеціалісти. Якщо є стоїть питання про те, що є інженерне рішення щодо забезпечення безпеки, таку позицію мають обстояти і аргументувати відповідні інженери, які мають відповідну спеціалізацію. Проте до аргументів представника забудовника більшість не дослухалась і були проведені такі громадські слухання. Їх результатом стало те, що люди проти такого будівництва. За те, щоб був мораторій на вулиці Льва Толстого 10 на будівництво 12-поверхового будинку до виготовлення історико-опорного плану, який регулюватиме зони регулювання забудови біля пам'ятки, проголосувало 193 чоловіки. Протокол мандатної комісії з приводу цього затвердили 205. Це краєзнавці, кандидати наук, доктори наук, це еліта рівно. Якщо вона буде проігнорована депутатами Рівнеради чи міськими обранцями чи владою, я думаю, що просто цього не відбудеться. Результати громадських слухань повинні лягти в основу прийняття депутатами рішення щодо мораторію будівництва на Толстого, допоки не буде виготовлено історико-опорного плану міста, що регулює забудову у центральній частині. Його, за словами Тараса Максименка, повинні розробити до кінця року. Владислава Стецюк, Любов Данша, Роман Шикунець. Випуск новин.